Так, добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. Ну, ранок, ви знаєте, завжди добренький. 6:38. Ні, ну я, звісно, я така підпухша. Ну, водичка творить чудеса. Дівчатки, вчора я вам показувала хлоргексидин, так? Да? Ви всі мені, звісно, так і написали. І всі пошти, хто написали, що, допустимо, я про нього знаю. Дівчатки, я вчора, це зеленка, обично, дивіться, зеленка. І такий до носа пристираєш, він такий, знаєте, аж ноздрі пробиває. Дівчатки мої, значить, чистка від нього. Повірте, обалденно класно. Плюс я сьогодні піду ще зроблю укольчики в ушка. Ви знаєте, от оці укольчики от сладенького мені вистачає на 3 місяці. Я не знаю, хто там говорить, полгода, год. Ну ні, от 3 місяці я не хочу їсти сладке. Ну я на сладке нажимаю сильно. Вчора подарили ромашку, пошти пів пачки з'їла. Ви серйозно? Ні-ні, Свєта. Значить так, хлоргексидин, укольчики в ушко. І за місяць, я думаю, що мінус восьмерочка уйде. Так що, дівчатки мої, ну, це прямо треба пити. Звісно, п'ється воно, язик зелений. П'ється воно як, ото знаєте, валеріанка, не валеріанка, карвалол. Карвалол, як в рот ставиш, такий є привкус. Ну, нормально. Ну, дівчатки, я вам хочу сказати, що мені прочистити мій організм, це дуже тяжело. Ну, я вже вам говорю відверто, як воно є. Ну, оцей хлоргексидин, його треба взагалі його... Якщо ви зможете, пити 2 рази в день. Ні, я п'ю утром на пів стаканчика води, навіть менше столова ложечка, я так наугад ляю. Язик зелений, з рота карвалолом пре, сльози на очах. Ну нічого, випила, ось все, випила і летю на роботу. Ні, 2 рази я не осилю. Так що, мої красотульки, якщо ви думаєте собі робити укольчики, то ви їх робіть. То, що вас відверне від сладкого, сладкоєшки мої, це я вам даю гарантію. Я по собі суддю, серйозно. Ну, як, допустим, там, можу сказати вам, на полгода, на год. Ну, я не знаю, смотря в який організм. Ну, мені вистачає ровно 3, там, допустим, 4 місяці. Ну, перших 2, це, ну, взагалі. Так, мої хорошенькі, я вже вилітаю на роботу. 6:51, 22 градуси. Сьогодні буде, так, знаєте, я думаю, спека. Но! Я тучі розведу руками, але я їх хочу загорнути, тому що я так дивлюсь, значить, направо дивлюся, небо голубе-голубе, дивлюсь наліво, такі, знаєте, білі тучки. Дівчатки, ну ми, звісно, щоб оце білі тучки, трошки накрили сонечко, щоб спала жара, тому що нам буде капець. Пари так, що я вам говорю, боже, увечері приходиш на роботу, така живчик їдеш, да, улибайся, смійся, а увечері приходиш, моча на курка. Приходиш і нічого не хочеш. Але я вам хочу сказати, що, знаєте, от дома починається якийсь другий заряд. На роботі все, виходять, та нічого не зможу, та все, йду, миюсь, лягаю. Ну, хорошо, помилась, лягла, полежала 15-20 минут. І думаю, Свєт, ну давай, може, кинь якийсь сплет, моє що. Оце, що нема світу, оце один такий ручник, що нема світу, що ти лягла і лежиш, чесно. Якщо колись світ є, все, горить все в руках. Так, ваша світулечка сьогодні така, знаєте, спорт. І взагалі, якщо чесно, саме таке мені удобно, комфортно, це отакі ласінчики, які мене обтягнули от їдою, хорошо, ви знаєте, вони ще на мене спадають, але вони не спадають, вони скатуються, тому що животик мій не дає їм бути гладкими. Ну, хорошо, тут є шнурочок, я його зав'язала, футболочку опустила і тако, наче, да, дівчатка, дивіться, дівчатки, мальчики, ласіни, і так, показую вам і так, футболочка, ну, кросівки, дівчатки, я от взяла не кросівки в Віолеті, вони йдуть, от вони вроді, дивіться, на них вони плотненькі, а вони з сіточкою. По-перше, удобно мені взагалі. Я взагалі, ви знаєте, от я ношу тапочки, ношу там балеточки, ношу шльопки, дівчатки. Ну, кросівки, є кросівки. Ви знаєте, по-перше, плотно сіла ножка, і вони легкі, сіточка, ножка дихає, то не запариться нічого. Так, мої красотулечки. Ну, сьогодні, ну, ой, ми давно з вами не робили раз-два. Дівчатки, ви утром встаньте хоча б 10 раз. От, допустимо, ви підійшли, і мальчики теж. Умиваєте своє красиве личко, і таке робите. Раз, два, три, чотири, йдемо на роботу. Так що, мої хорошенькі, мира, добра, позитива. На роботу тільки з правої ножки. Отаким движенням ми йдемо. Так, ну, напишіть, як вам сьогодні світулечка така, знаєте, спортсменочка, світулечка. Ні, ну, тут трошки вперед, тут трошки вперед, ну і що? Обтягнуло он до гарненько, і що мені робити з ним? Та нічого. Так, любі мої, ви поняли, пісня була? Щоб не сталося, я так не хотіла, впала і знову полетіла. До чого я вам це співала, танцювала? Ну, я співаю, я артистка. Дівчатки мої, мої мальчики, на роботу йдемо тільки з улипкою, без натягнутої улипки, без плохого настроєння, тому що як прийшли, така буде робота. Це одне. Потім друге. Якщо ви утром встали, і у вас таке плохе настроєння, і ви розумієте, щось не то, я вам розказую,
холодна ледяна вода, лице умила, навіть якщо не накрашена, туш потекла. Перекраситись. Не вспіли вдома покраситись на роботі. Я теж на роботі, у мене туш, зеркало, все. Так що ви мене почули, на роботу з правої ножки, тільки з настроєнням. А погода сьогодні буде дійсно хороша, не буде жарко, не буде. Ви знаєте, я тучі зажену на сонце, щоб чуть-чуть нам було прохладно. Так що, любі мої друзі, я вам буду утром і співати, і танцювати. За губу хотіла сказати, що не заживає. Що з нею робити, я не знаю. Ну я сміюсь часто на лопу, а що мені робити, вони ж у мене здорові. Так що, мої хорошенькі, миру, добра, позитива, я тільки з правої ножки і все.